10 тисяч доларів, раз, 10 тисяч доларів, два, 10 тисяч доларів, 13 номер, 3, продано. Усі лоти унікальні, усі лоти мають культурну та історичну цінність, тому що усі вони надані із приватних колекцій від колекціонерів та меценатів, опять же, на підтримку ЗСУ. Тобто, розумієте, гроші у людей вже закінчуються, але навіть люди, які усі вже збирали ці предмети, колекціонували їх, так, вони готові віддати їх, тому що усі бажають нашої перемоги. Усі лоти унікальні, і я гарантую, що вони усі увійдуть в історію нашої вільної, сильної та незалежної держави. Це важливо, тому що не обов'язково вигравати, купувати лоти. Просто сама участь в цьому – це вже підтримка, так? Але якщо є можливість допомогти, то треба включатися і допомагати. Дякую організаторам за те, що вони роблять дуже правильні речі. Вони підтримують українське військо в той час, коли це важливо. Дякую кожному, хто бере участь, він засвідчує свою підтримку. А разом ми не переможні. Близько знаходимося з клубом тут на базі в Емілі Ресорти, але все одно той заклад, який зараз починається варти приєднатися і допомогти, наскільки можемо, бо дійсно причина є дуже величезна. Знаємо, наскільки важливі вони для нашої свободи, щоб їх почували себе вільними. Дуже багато лотів, які ми сьогодні придбали, ми все-таки передамо далі на благочинність, якісь ці певні церковні речі, які ми купили Євангелію, і церковні атрибути та для церковної ходи. Ми все-таки хочемо передати в церкву, щоб вона знайшла там своє місце, адже вона там по праву має бути. А кобзар, я думаю, що ми залишимо для наших дітей як пам'ять про українську культуру і про те, що саме він став такою частинкою, яка привела нас до перемоги. Кожна робота, яка тут виставлена, вона може бути окрасою будь-якого музею. Тому нам треба у Львові більше якісних сучасних музеїв, щоб ці прекрасні твори бачив весь світ. Тому що увага до українських стародруків, до українських антикварних речей буде зростати з кожним роком. Справді це неблагодарна справа організовувати такі речі. Тому що ніхто тебе не бачить, ніхто тебе не похвалить. Бог бачить, Бог похвалить. Ми ніколи не переставали допомагати нашій армії, і тим більше в такий хороший день, коли ми сьогодні зайшли в Херсон. Я дуже тішуся з того, що Емілі Резорт, футбольний клуб «Рух» і мої друзі доклалися і ще маленьку краплинку в ту чашу перемоги, яка нас чекає в майбутньому. Ми маємо ті гроші, які нам дає Бозненька, покористуватися, ми маємо вкладати в правильні історії, в добрі історії. А захист нашої території, захист нашої неньки – це найбільша перемога і найбільший лот в цій війні. І ми точно переможемо. Пророчі слова Степана Бандери, коли сказав унікальну фразу, в яку ніколи ніхто не вірив, що ми скажемо «Слава Україні» і мільйони скажуть «Героям слава». Ми зараз бачимо ці прочі слова, які справдилися. Героям слава і слава Україні!